Олена навчається у 3-му класі, але не приховує, що вже має залежність від гаджетів. Я теж люблю багато проводити часу в телефоні, але все-таки краще воздух всякий погулять з друзями. Тут всякі різні круті штучки. Ну, тут перший раз зустрічаєш і дуже подобається. Аби нагадати дітям, що реальність може бути такою ж різноманітною, як і віртуальність, у школі встановили спеціальні ігрові станції. І, здається, стенди все ж можуть конкурувати зі смартфоном. В них вже є перші шанувальники. Тут шайки треба катати по різним дорожкам. Ну, тут треба, щоб три шайка було, а два потеряли. Є ще багато розвлечень, фонтанчики, шайки катати. Ідея ігрових станцій для дітей з'явилася у німецького професора Луца Фізера. Проєкт успішно реалізується у Німеччині та Латвії вже 18 років. Експериментальні зразки стендів Україна отримала у подарунок. Встановлюють їх у школах, які використовують у своїй роботі принципи профорієнтаційної освіти. Проєкт «Міфінамента», «Мініфінамента», який стартує у Дніпропетровській області, він відбувається в рамках співпраці закладів загальної середньої освіти, дошкільних закладів, позашкільних і з Федерацією роботодавців. Іменно роботодателі ініціювали контакти з німецькими нашими колегами, теж роботодателями, і це було 3 роки назад, і нам от уже 3 роки вдається дуже результативно співпрацювати з німцями по різним направленням, але все це об'єднано соціальним діалогом. Вартість виробництва однієї станції у Німеччині – близько 150 євро. Але професор запевняє, в Україні ціна може бути нижчою за рахунок меншої вартості матеріалів. Для великих шкіл потрібен весь набір експериментальних станцій, а це 52 стенди, які ми виробляємо. Якщо школа маленька, то це може бути 10 або 20 станцій, і цього буде достатньо. Станції пересувні. У цій школі вони затримуються лише на 2 тижні. Наступне місце призначення – Верхньодніпровськ, після нього – інші школи області. За словами автора проєкту, такі станції не тільки відволікатимуть від гаджетів, але й допоможуть у виборі професії у майбутньому. Це процес самостійного пізнання. Завдяки цьому проєкту діти потім починають читати інші книжки, дивитися інші передачі і таким чином вирішують, чи будуть вони займатися цією сферою наук у майбутньому. Автор методики сподівається, що вдали досвід 2 тижнів експерименту заохотить батьків виробити такі ж станції за власний кошт. Мені більше всього подобався цей прибор, який із пісочку. Ти його розкручуєш, а він щось рисує. Анастасія Пернет, Андрій Сергієв, новини 9 каналу.